8:30 в ефірі «День за днем» у студії Анна Колівошко. Доброго ранку. У Кропивницькому на три дні працівники водоканалу відключать воду. Із 7 по 9 серпня її не буде в таких мікрорайонах. Некрасівка, Новомиколаївка, центральна частина міста, Авіамістечко, Полтавська, Лівобережна Лелеківка, Велика Балка, Катранівка, Кущівка, Ковалівка, Стара Балашівка. Про це «День за днем» розповіла очільниця міського водоканалу Валентина Давидчук. Водопостачання припинять через ремонт мереж. Протяжність всього 4,5 кілометра. Зараз будуть проведені роботи тільки по його перепідключенню в діючій мережі. Тому ми на кілька днів відключаємо водопостачання. Для того, щоб скоротити ці строки, зараз проводяться підготовчі роботи, проводяться, зварюються самі вузли, проводиться підготовка арматури. Будуть задіяні всі наші бригади, будемо працювати повністю світовий день з 8 години ранку і до завершення робіт, тобто чи до 20-ї, чи до 22-ї години. Виведені всі бригади навіть і в вихідні дні. Всі люди будуть працювати. Значить, на час відключення підвезення води буде проводитись з 8 до 17 годин. Це дитячі садочки, лікарні. Багато вже до нас лікарі звернулися з проханням, коли як підвозити, в який час. А з 17 години до 22 буде підвозитись населенню. Буде працювати 6 машин. Графік підвозу води, розповіла Валентина Давидчук, оприлюднили на офіційному сайті підприємства. Учасникам антитерористичної операції з Кропивницького виділили матеріальну допомогу з міського бюджету. Про це розповіла начальник управління соціального захисту населення міської ради Юлія Вовк. Рішення затвердили на засіданні виконавчого комітету. Допомогу видадуть напередодні Дня Незалежності України. Грошова допомога 57 членам сімей загиблих, військовополонених та зниклих безвісти, кожній родині по 2 тисячі на загальну суму 114 тисяч гривень. Ми давали по 1 тисячі гривень, в цьому році ця сума збільшена. Також передбачені кошти для надання також грошової допомоги до Дня захисника України, також в сумі 2 тисячі гривень кожній родині. Фестиваль гладіолусів «Скіфська веселка» розпочнеться сьогодні в Олександрії. У місті його влаштовують втретє. Про це день за днем повідомила організаторка фестивалю Ольга Дивляш. Відбуватися він буде у п'ятницю, 3, 4, 5 серпня. Буде понад 12-15 учасників, а учасники у нас з усієї України. Прибудуть гладіолусоводи з Луцька, з Києва, Київської області, з Дніпра, Миколаєва, з Черкас, із Черкаської області, також з Херсона. На цю хвилину усі новини. Побачимося о 13:30. Гарного дня! Час дізнатись прогноз погоди на 3 серпня. Вітаю телеглядачів каналу «Кіровоград». У студії працює Яна Сапожнікова. У 1778 році цього дня відкрився «Ла Скала» – італійський оперний театр у Мілані, один із центрів світової оперної культури. Ім'я він одержав від церкви, що знаходилася на цьому місці – Санта Марія де Ла Скала. В театрі «Ла Скала» співали і видатні українські співачки та співаки – Соломія Крушельницька, Євгенія Зарицька, Марія Стефюк, Вікторія Лук'янець, Лев Сібіряков. А зараз про те, чи у мінорних чи мажорних нотах буде погода 3 серпня. За прогнозами синоптиків, 3 серпня у області та по місту погода буде сонячною, без опадів. Вночі температура повітря становитиме 16-18 градусів тепла. Вдень стопчики термометра покажуть 27-29 градусів вище нуля. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Радіаційний фон на рівні 14 мікрорентген за годину. Канал «Кіровоград» бажає приємних літніх миттєвостей, незважаючи на роботі ви перебуваєте чи у відпустці. Ну а погода нехай цьому сприяє. До зустрічі!